Бронзовий призер чемпіонату України серед молоді Ігор Шаровий каже, змагання були непрості. На ринзі зустрівся з трьома суперниками. Я вообще стремился на первое место, честно говоря, но как получилось. Я взагалі мріяв перемогти, чесно кажучи. Але так вийшло, я пройшов перший бій, отримав перемогу. Наступний бій був із житомирським спортсменом, отримав перемогу. І третій бій в мене був із харківським боксером. Я думав, що я його виграв, але судді вирішили інше. Наступні мої змагання відбудуться у Кирилівці, а після цього буде турнір в нашому залі Яценка. Займалася ежедневно почти, ну, кроме суботи, воскресенья. Підготовка відбувалась кожного дня майже. Стосовно фізичної форми, я була не в топі, але на непоганому рівні. Провела два поєдинки. Вони були доволі складні, тому що було жарко, закрите приміщення. Другий бій був кращий, тому що адаптувалась, але все одно складно. Було рішення увійти в вісову категорію 63 кілограми. Було рішення увійти в вагову категорію 63 кілограми, про що попередньо зателефонували старшому тренеру. У нас була четвірка сильніших боксерів, які хотіли брати участь у цій ваговій категорії, і ми провели відбірковий турнір для участі у чемпіонаті Європи. Пік форми ми не робили абсолютно. Чому? Тому що півтора місяці залишається до чемпіонату Європи, тому виходити на пік форми буде потім великий спад і далі буде проблематично. Це одна ситуація. А друга? Друга – період бурного росту. Дитина росте, про форму не йдеться. 5 вересня – збір по спеціальній фізичній підготовці. Це Ворохта. 3 тижні буде збір і завершальний збір буде у Конча-Заспі перед вильотом. Це кінець вересня, початок жовтня. Результатом ми доволені. Результатом задоволений. Підготовка відбулася не дарма. Він був в оптимальній формі, провів 2 чудові бої. Виграв суперника з Хмельницька, потім призера чемпіонату Європи з боксу серед юніорів. У півфіналі програв представнику Харкова. Ну, загалом 3-е місце. Я вважаю те, що зміг він зробив. Тим більше, якщо враховувати, що Запорізьку область представили 12 боксерів і тільки одна бронзова медаль.